Друзі, привіт! Ми в Карпатах. Сьогодні з дружиною збираємося йти в ліс, у полонину. Буде прогулянка у нас не лише за грибами, у нас буде сьогодні надзвичайна прогулянка. Ми будемо йти на сировальню і ще за сиром. Поїздка у нас буде через сусіднє село. Перед поїздкою хотів би прорекламувати каву Тафлер від компанії 25 Coffee Roasters. Я замовив Тафлер і дуже смачна, друзі, кава. Якщо бажаєте придбати цю каву спеціально для підписників каналу «Грибний сезон», є промокод на знижку 20%. От тут він буде показаний над кружкою. Каву від компанії 25 Coffee Roasters зі знижкою за промокодом можете придбати, перейшовши за посиланням, яке я залишу у описі під відео. Джері, нам прийдеться вершити вдома. Він не любить у нас просто у машині вестися, ніколи не возився, ну і тому у нас немає вибору, прийдеться його залишити. Я знаю, що ти вийшов, друже, но мені тебе лишаємо. Ми вже у лісі, у новому лісі. Друзі, привіт! Вітаємо на каналі «Грибний сезон». І у нас вже є перша знахідка. От такий білий гриб. Бачите? Молодий вирос. Знайшов його першим не я. Знайшла зі мною, іде сьогодні дружина. От. Ми нині незвичайним маршрутом йдемо. Ми пішли в інше село. В селі Торунь сьогодні. І будемо шукати у цих лісах гриби. Так що, друзі, сьогодні буде цікава в нас прогулянка зовсім іншим маршрутом. А поруч, друзі, іще один молоденький росте. Бачите такий. Ну, виділись, ми його вже теж забираємо. Такий. Маленький, айбо най буде. Корзинку і йдемо далі. Що ж, друзі, продовжуємо підніматися. Будемо підніматися на саму вершину гори. Тут по дорозі бачимо такі старенькі опеньки є. Ну, старенькі ми сьогодні не збираємо. Сьогодні по маршрутові у нас буде не тільки збір грибів. Ми маємо намір там аж на вершині у полонинах. Є сироварня, маємо намір у кінці маршруту повернути аж на сироварню. Щось є? О, ще один гриб є. Йдемо туди. Де? Точно. Ой, які файні. Друзі, я справді тую перший раз на гриби. Дружина звідси родом. І вона більше знає ту гриблянку. Бачите, які красені. Такі посипані попелом, як осінні, справжні осінні грибочки. Краса. Корзинку йдемо далі. Тому ще один малий. Та я вже двох взяв. Тут ще десь є? Вроді більш нема. Дивимося далі. От ще одна знахідка. Отакий молоденький. О. Молоденький такий. Всі молоденькі поки що знаходимо. Так прямо на стежці росте. І чергова, друзі, така знахідка. Такий красень росте. Бачите? Микаємо його. Да, файний гриб. Чудовий. Прекрасний. Дивимося, чи немає поруч для цього братика. Або сестрички. Не бачимо, але гриб дуже файний. Що ж, друзі, ставимо корзинку і йдемо шукати далі. Поруч, ми недалеко тут поруч зразу лишили машину, там автомобільна дорога йде
і піднімаємося вверх. І по дорозі до сироварні будемо шукати риби. От такий мухомор червоний тут так само росте. Бачимо його. Що ж, йдемо далі. Ага, знову дружина знайшла двох. Вона явно мене випереджає. За кількістю грибів зараз. І всі молоденькі. Ми пішли після обіду. Відповідно, рибники зранку всі гриби позбирали, а нам отакі зараз попадаються молоденькі. Нічого. Файні, молоденькі, краса. Йдемо далі. Підійшли трошки вище. От такий звідси краєвид. Ми отакі молоденькі знаходимо, а тут поруч такий виріс. Бачите? Ну він вже все, білий гриб, але своє віджив. Видно вже все. Черваки його згризли. Залишаємо, йдемо далі. А біля нього отакий красень. Бачите, який виріс. О, це файний гриб. Красивий. Краса, друзі. Вимикаємо. О, яка чорна шапка. А біля нього молодесеньких таких насіялося. Диві. Бачите? Закриємо їх, може ще виростуть. А цього в корзинку. Йдемо далі. О, це красивий грибок. Точно. Точно білий гриб. Ще один красень. Ну, це файний. О, гарний. Друзі, бачите, як виріс. Вмикаємо. О, вже зрілий. Жовтий. Гемінофор нігде не пошкоджений, значить чистий має бути. Краса, краса. Забираємо. Чудовий гриб. І шукаємо далі. Чергова, друзі, знахідка. От такий красень виріс. Не знаю, в якому стані. Вимикаємо, подивимося. Тож вже зрілий, ну ніби непоганий. Зараз перевіримо ногу. Нога тверда. І шапка непогана. Бачите, яка. Забираємо. Вийшли на галявину. І от такий звідси пейзаж. Бачите, яка краса. На схилі гори зустрічається нам отаке джерельце, криничка. От, можна і води напитися. Де він є? Оде. О, файні. Файні. Так, тут один. Оде другий. А тут і другий. Ну, видиш, тут тобі везе на ній гриби знаходити. Який? Тільки навіть два. О. Тут навіть два зрослі. А цей? Дуже файні білюшка біля них. О, це такі польові. Польовики у траві виросли. Ай, бо файні, здорові, тверді ноги на них. Корзинку. Дивимося ще. Тут ще можуть бити. Ну, треба дивитися уважно. Ще одного побачили. От такого красення. Тут поруч мухомор. От. А він тут такий виріс. Бачите, який? Файний. Зазирає молоденький. Краса. Микаємо його. Ще ні, то шишка. Красень. Дуже файний, друзі. Дуже файний, неймовірний. Молоденький, файний гриб. І природа яка. І наступна, друзі, знахідка. Ну, зір треба мати дуже добрий. Бо так додивити їх у такій траві, то самі розумієте. Дуже треба або повезло, або добрий зір. Так, це такий красень. О, теж молоденький, то
теж польовий. Поруч, бачите, ще один такий зазирає. О, чудовий гриб. Краса. Макаємо. Ой, міцно так, твердо нога тримає і щось там. Приламали шапку. Ну, нехай. Айбу файні. Корзинку. Їдемо далі. О, ще один молоденький. Більшість молоденьких грибів. І це, друзі, радує. Це означає, що гриби якраз знову починається на них сезон. Забираємо. Місце рідного закриваємо. І дивимося далі. Пройшовши, друзі, близько кілометра у розхилом гори, нам зустрічається на шляху такий старий уже будинок, в якому вже Бог знає скільки років ніхто не живе. От, і звідси таки відкривається пейзаж, друзі. Краса. О, стільки парасолів наросло. Файні грибочки. Пропустила такого гриба. От такого гриба пропустила, а я побачив. От так буває. Красивий гриб. Дуже файний. Що ж, йдемо далі. Ага, пропустила і вже знайшла другого. І вже кличе мене, вже там щось є. Де? Хвалися. Вау! Краса! От так є риба. О, це файний. Дійсно, це красний. Настоящий карпатський боровик, білий гриб. Та ви що? Та, це краса. Не хочеться його вимикати, хочеться просто ним полюбуватися, як він росте. Ну що ж, вимикаємо. О, красень, та ви що, дуже файний, це да, це гриб. Морі, його гриб. Ставимо корзинку і йдемо далі. Що ж, друзі, половину шляху вже пройдено. Знайшли таку ж кількість грибів. Тут ще такі кам'янки, бачимо. Не позбирали ще люди. От, може таку алянку просто пропустили. Ще в траві є чудові такі смачні. Тепер друга половина шляху. Тут вершиною вже йти, за горком. Уже легше. Та нам у тому напрямку треба йти. Дуже багато мухоморів, друзі. Буквально на кожному кроці. Червоні мухомори всякі. Але дуже-дуже їх багато є зараз. От, бачите, там ниже. Так само повно мухоморів. Є. От, десь той. Файний, красень такий зазирає. От така знахідка друга. Наступна. Це чергова. Ну, міцно. Ого. Що він так міцно? Ого, куди вона ж веде? Закручена аж десь. О, є. Вимкнули. О, така нога велика. Або чиста. Файний гриб. Так, більше не видиме.
поки що більше не бачимо. Ну, це і файний. Забираємо корзинку. І йдемо далі. Траві? Ну. Поки не вижу. Тут два. Де два? Тут два. Одного хтось шапку змісив. Ну, два красені, друзі. Бачите, які. Вимикаємо. О, прекрасний. І другий. Тут довгі грибочки. Місце від нього обов'язково закриваємо. Уже така звичка в нас, де б ми не збирали гриби, ми місце від ноги все закриваємо. Так, то не білий. О, там теж щось є. Ще молоденький росте. Чи то не гриб? Ні, то не білий гриб. Добре. Цих забираємо красеню корзинку. Дуже файні. Дуже файні, друзі. І йдемо далі. Уже недалеко і від сироварні потихоньку наближаємося. Сюди вже ходять вівці. І бачите, от істівні грибочки файні, гливи називаємо. Ми їх називаємо гливами, не знаю, хто як їх називає. Рядовка, як. А вівці їх їдять, бачите. Ну, ми їх брати вже не будемо, тому що звідси нам буде багато чого нести ще. Крім грибів, зараз зберемо, в основному, бачите, тільки білі грибочки. Йдемо далі. От такі кам'янки. І ще на чудо. На чудо. Така квітка. Що ж воно так осени пізно? Першого кам'янки із жовтого квіту. 1 жовтня, а отакі ще є квіти. Так, друзі, от така тобі природа. І потихоньку, потихоньку ми наближаємося до сироварні. От там вівці. От така колиба. О, то вогонь тут теж не вигорів, що вижу трошки дим іде, значить є вогонь. Такий побічник маленький є той, під колибу. А там підготовляють якраз кошару для овець, зараз мають підійти вівці. Зараз доїти будуться? Так.
То ще коли ти там приводиться на іметр, ти мене вийти, не? Спишу іме. То мало я. Міся впишті собратися. Та то в школу треба. Та так і Богдана Клопса. А я то із вівцями зотрапірую псом тут усьо. Віж, як він не був, пес із дома. Де він був? То був не йшов. Додамого не було, а? Прошу, сьогодні. Наливаємо повної, повної, так, потім чекаємо, поки стече, доливаємо знову повної, аж до верха, знову чекаємо. Ну, тривіж, бо. За твердака водив ба. Ну, про цукру. Що як вип'ята? Мені серце стане. Це надо в ба. А ви ще така що? А ви шарам кузин. Ходь, Білюша. Ну. А та нащо нам Вілкарю на другий рік? Ну, це вуста, що йде, двоє та? Зійко! Ну, як ти кажу? Га? Року биття. У когось ся вдала, дивівно, у діда улиця. Це видите, ну, та 2,15 копек, а ви? Я ти кажу, як ти, так і вона. Ламлися. Я тебе люблю. А все. На тебе, а ну, берися все, а? А ну, це повідкали. Так, кашину возьмеш? Бульбе. А маленько? Фу, блин! Бери з того боку, держи. Ну, та що ти тебе годи обов'язувати? Тільки годи одержи, ти все. Як? Дай Бог помагати, аби сте здорових існували. Аби сте на другий рік. Хоч дівочку зробили, хоч хлопчика, або гостина їла. Ну. Повернула мало. То кляк? Всяке бо. А ти куди стояти? Куди тут воно їм, то зараз файно і що. Чекай, я всяк приїхав. А тут вдома? Що? Де ти є? А ну, Міша, де тато, то тут дай. Пуфик, де є пуфик? Так, давай сюди. Дома, бери, ці дивиться.
Це ми мало сюди перевели. О, все дверки. О, все імело файно. Ну, мало Любо підкладе от те, що ми. Во, во, во. Це би ся вдало. Вмів четвертий. Кожного своя судьба. Бери. Ти передумаєш? Дай мені сок. Сок! Вата! Ти зайбуз, брат. Але ж подивись, що ти робиш восени. Ти кажеш, коза тобі не треба. Місце я мав, анде такий мій, анде бо місце, що то дитина. Взагалі я мав 15 років, я живу цар. Ну, диви. Все тут так ватаже жив у Івадлю. Ну, так було, так є. Це покрови. Узда сила, диви. Tu u mene se više od budza ovde. Sve, sve ovo sjaj, i sjaj. A da li jaš. Tyća, žen tyća ne stikaje. Небот банан дич. Але як ся де кляга, ти файно здоніш. Але ж огня напекаю, це видиш, бо то. Онде. Та тут ти не чуєш самий. А як? Самий під колегу. Не буде колеж знайде. Ну, ти каже, бідуй. А вона і то той, то той, то той, я маю дитину, то вийдеш. Так, то питай. Так. Все. Все. Все, я тут. О, а тут є жонести. Ну. Тепер я замикаю, він не прибіг, і піде. Ой!
Дякую.